Всім доброго дня! Сьогодні я буду тестувати роботу сонячного гібридного інвертора від компанії PowerMer на 6,2 кВт. Була вже перша частина на каналі, де я проводив розпакування цього інвертора, показував, як він виглядає всередині, а в цьому відео я буду тестувати його вже в роботі під навантаженням. Підключив акумулятор до інвертора, 8 комірок LF270K, стягнув їх шпильками і 8 комірок в такому корпусі, вони вже в мене були. Я їх просто під'єднав. Акумулятор підключив через таку кнопку, як рубильник. Не знаю, наскільки він витримає. Вказано було 300 А, здається, струм. І поставив кнопку через лампочку, під'єднану для заряду конденсаторів. Можна було резистори використати такого плану, чи якісь там потужніші. Але в мене не було в наявності, тому заряд буде через лампочку, я покажу потім. Значить, 8 комірок тут, BMS G-Kong, B220S20P, 2 А струм балансування і 200 А робочий струм. Тут ще додатково запобіжник на 150 А, здається. Підключив кабелями КГ25 квадрат. Тут товсті кабелі. По перерізу все має бути добре і достатньо. Встановив 6 температурних датчиків для моніторингу температури. Значить, радіатор великий, радіатор малий, дросель MPPT контролера, трансформатори 2, зараз покажу, дросель синусу і радіатор MPPT. Значить, тут по розміщенню радіатор великий, закріпив там датчик, радіатор малий, я його назвав малий, він трохи менший. Буде в мене окремий датчик. На трансформаторах, між трансформаторами температурний датчик розміщений, приклеєний до заліза. Залізо, в принципі, найбільше нагрівається, як я пробував. Дросель синусу закріпив на стяжці. На радіаторі MPPT контролера також встановив. Я не знаю, чи я буду тестувати MPPT в цьому відео, але на всяк випадок відразу закріпив. І дросель, цей PV-Boost індуктор також закріпив, назвав його дросель MPPT датчик. Вентилятори поки що залишаю в такому розміщенні, продувають із верху до низу, тому відповідно на радіаторах буде в нижній частині найбільша температура, і я так і розміщав датчики більше до нижньої частини. По виконанню електроніки, з чого складається інвертор, і трошки по схемі, я вже в першій частині розповідав, тому можете подивитися, хто захоче, кому буде цікаво. В двох словах, тут знаходяться низьковольтні транзистори, які збільшують напругу за допомогою трансформаторів. Тут високовольтна частина і нарізання синусу на 4 транзисторах, які з цього боку встановлені. З цієї частини знаходиться MPPT контролер, плата, окремий блок живлення, тому що цей інвертор може працювати без акумулятора, в нього є окремий блок живлення. Модель інвертора і його основні технічні характеристики також вказані на таблиці, можете подивитись. Запускаю BMS-ку. Запускаю заряд, розряд, балансування на BMS-ки. Загальна напруга 53,32 вольт. Напруги по коміркам такі. Там може бути деяке розбалансування комірок, я потім підрівняю. Далі заряджаю конденсатори інвертора за допомогою кнопки і лампочки. Лампочка на 36 вольт, тому я декількома натисканнями зарядив, все. Конденсатори заряджені і можна вмикати, подавати повну напругу на інвертор. І далі вже запускаю інвертор за допомогою кнопки. Починають обертатися обидва вентилятори. Ця підсвітка така досить цікава, вона світить на дуже великий простір. Сама блискавка, вона займає там 4 см, невеличка, а світлодіодів дуже багато, могли би і меншу кількість встановити сюди. Ось така блискавка, а світлодіодів дуже багато. Холостий хід від акумулятора, близько 55 Вт, 50 в залежності від споживання. BMS не дуже точно вимірює на таких режимах, але близько 50-60 Вт, як заявлено у інструкції користувача. Швидкість вентилятора 3200 обертів. Вентилятори після включення спрацьовують приблизно на 30 секунд і потім вимикаються. Обидва спрацьовують і обидва вимикаються через 30 секунд приблизно. Струм холостого ходу по кліщах 1,1. При напрузі 53,2 вольт.
Включив осцилограф на вихід. Синусоїда, не дивіться на те, що там є якісь зазубрини, бо зараз 0 не підключений до цього каналу, тому що у інвертора там є особливості по підключенню нуля, тому що він не загальний, вхідний і вихідний 0. Тому я зараз підключив обидва канали осцилографа, щоб подивитись, як він буде підлаштовувати синусоїду, синхронізувати вихід до входу напруги. Значить, це зараз напруга на виході синусоїда. І подаю вхідну мережу. Бачили, як відбулася синхронізація. Давайте ще раз. Зараз вже він вже засинхронізував свій вихід до вхідної мережі, і вже буде більш-менш, напевно, точніше це. Ця синхронізація потрібна для того, щоб коректно віддавати енергію в мережу і проводить підмішування напруги. Коли ми беремо сонячних панелей, підвищуємо у високовольтну шину, віддаємо і далі вже з високовольтної шини генеруємо синусоїду і подаємо на навантаження. Або на навантаження на вихід, або на вхідні клеми для віддачі у мережу. Тому синусоїда має бути ідеально засинхронізована, і тоді вже відбувається підмішування за рахунок, здається, там трохи або зміщення може бути, або по амплітуді збільшення напруги. Там є різні методи підмішування. Я точно не знаю, як він це робить. Можливо, ще перевіримо. Це вже підключив повноцінно осцилограф до виходу інвертора і фазу і 0. Бачимо, синусоїда нормальна, вже таких зароблень немає. І порівняємо зараз із мережею. Подаю напругу на інвертор. Зараз інвертор переключиться на мережу, байпас працює. Ну, вхідна, можливо, дійсно трошки краще. Вимикаю. Бачили перехід такий. Ну да, вхідна синусоїда трошки краще за та, яку генерує інвертор. Зараз це знову бачимо вхідна синусоїда. Ось таке споживання інвертора з мережі, 54 Вт приблизно. Ось бачимо струм з мережі 2,15 і Power Factor 0,11, 0,08 змінюється. Але активне споживання, саме те, що буде рахувати лічильник, 54 Вт, лічильник активної енергії. Таке, скажімо, немаленьке споживання, хотілося б менше, але якщо вам потрібен інвертор саме там на 6 кВт чи на 5, то споживання буде досить таким немаленьким. У 3 кВт версії близько 25 Вт споживання. Зобразив на схемі більш правильне підключення, коректне підключення нуля, як воно виконано в інверторі фактично. Значить, вхідна фаза, вона проходить через емі-фільтр і розмикається релюшкою одною. І ще одна релюшка на виході є. Ця релюшка вимикає чисто на вихід, коли є перевантаження інвертора, там, чи просто ми вимикаємо навіть кнопку інвертора і вихід відключається від інвертора. І 0 розривається ще одною релюшкою. Коли інвертор не має напруги на вході, то обидві релюшки розімкнуті. І виходить, що він гальванічно ізольований від вхідної мережі, і в нього немає чіткої фази і нуля на виході. Тому треба це враховувати. Якщо у вас котел, наприклад, потребує чіткого нуля, то можна, як варіант, спробувати цю релюшку замкнути, пустити, щоб 0 вхідний був відразу йшов на вихід. Бо коли ми подаємо напругу вхідну, інвертор це бачить по вольтметру і замикає і цю релюшку, і цю релюшку. Фаза йде напряму на вихід, 0 йде так само напряму. І потім інвертор може брати напругу із сонячних панелей, через високовольтну шину генерувати синус і домішувати до виходу. І так само повертати на вхід, віддавати в мережу напругу. Тут встановлений ще емі-фільтр також. Ось ці дві релюшки, які відповідають за відключення фази. Оця релюшка і ця. А нульова релюшка тут знаходиться. Всі релюшки мають лише один нормально розімкнутий контакт. І в деяких інверторах є оця релюшка нульова на 3 контакти.
І коли немає у нас напруги на вході, то нульовий провідник замикається на землю. От там є контактна площадка, до якої релюшка може замикатись. Якщо цю релюшку замінить на трьохконтактну, то буде переключення оцього нуля, коли у нас немає вхідної мережі, нуль буде замикатись на землю. Така задумка може бути також. Бо в деяких інверторах саме так реалізовано. А тут просто розривається і в повітрі виходить 0, лише до інвертора підключається. Зараз вхідна мережа відключена і на виході, бачимо, немає чіткого нуля ні на одному провіднику, ні на іншому. А коли підключаю мережу, то в якийсь момент у нас тут з'явиться 0, коли релюшка спрацює. Все бачимо. Чіткий 0 і чітка фаза. Тому що ця релюшка замкнулася і подала 0, занулила. Ось така особливість. Треба враховувати цей момент. Взяти просто подати сюди 0. Я думаю, не найкраща ідея, тому що він тоді буде подаватись без фільтра. Тут на вході ще є самі фільтр. І як 0 подається з цієї сторони, то хоча б якась є фільтрація. Коли інвертор працює від акумулятора червоним, червоні світлодіоди світяться. І подав мережу. Засвічується синім кольором. При навантаженні 1,8 кВт вентилятори не спрацьовують по навантаженню, а спрацьовують по температурі. Коли у нас нагріються радіатори, ми ще подивимось, при якій температурі спрацьовують. Але от що саме цікаво, при такому навантаженні не спрацьовують по навантаженню, а лише температура. При навантаженні майже 2 кВт так само не спрацьовують вентилятори, лише по температурі. Синусоїда при 2 кВт навантаженні гарна, без проблем. Це робота від акумулятора зараз. Значить, на цьому ваттметрі 1955 Вт. По БМС 2065 Вт. Я порахую коефіцієнт корисної дії і на екрані покажу. А при потужності 2600 Вт вже вентилятори включаються відразу. Спрацьовує спочатку один вентилятор, потім інший. І продувають. Зараз поміряю, на яких обертах йде продувка. 2607 Вт. По БМС 2752. 64. Вентилятори працюють на 3200 обертів, так само, в принципі. Якщо немає великої температури, то відключається буквально через 10-20 секунд після відключення навантаження. Зафіксував максимальне значення обертів вентилятора 3700 обертів. Можливо, є і більша швидкість, але от принаймні 3200 і 3700 є отаке регулювання по швидкості. Вмикаю навантаження. Чутно. От він спочатку запустився на 3700 обертів, а потім зменшив свої оберти до 3200. Такі значення по температурам, нічого критичного, але будемо тестувати, коли я встановлю його в вертикальному положенні, так як він має закріплюватись до стіни. Це при навантаженні 2600 Вт, хвилин 5 можливо. При заряді від мережі струмом 20 А оберти 3200. Заряджав акумулятор струмом приблизно 20 А, то вентилятори включались на 3200 обертів. І при збільшенні десь до 30 А, що складає більше 1,5 кВт, вентилятор включались вже на максимальні оберти 3700 обертів. Зараз покажу це. Включив мережу, зараз піде заряд і струм заряду буде збільшуватись. Бачив, є якась некоректність стосовно напруги, яку я виставив. Bulk режим і floating. Заряджає лише до floating режиму, до плаваючої. Ще цей момент буду тестувати, дивитись. Значить, струм заряду, бачимо, збільшується. Зараз вентилятори працюють на 3200 обертів. 1100 Вт, приблизно десь 1,5 кВт, коли переходить. Рубіж, от зараз чутно збільшились оберти. Десь 1,5-1,6 кВт і вентилятори працюють тоді на максимальній швидкості. Не від температури, бо температури невеликі, а саме по потужності. Вимкнув автомат і вентилятори ще працюють приблизно секунд 20-30 і відключається взагалі. Якщо температури по радіаторах невеликі, то відключається взагалі. Все, бачимо, відключились.
Стосовно температур, коли інвертор в такому положенні знаходиться, і цей радіатор нагрівається близько 40 градусів, то включається оцей вентилятор один і працює десь хвилин 3, напевно. І так відбувається кожні 10 хвилин приблизно. Коли він буде встановлений в вертикальному положенні, то все гаряче повітря буде підніматись наверх, і цей температурний датчик не буде бачити цієї температури. І тоді вентилятори можуть набагато рідше включатись, але в верхній частині буде дуже гаряче повітря і погана буде продувка. Тому все-таки, напевно, краще вентилятори розвертати доверху, робити зверху отвори для виходу тепла, щоб в такому режимі працював. Я ще спробую нагріти ці два датчика, подивлюсь, чи по них спрацьовують вентилятори, бо по цьому точно спрацьовує. Цей радіатор найбільше нагрівається. Зараз інвертор хвилин 10 працює в холостому режимі без навантаження. Ось температура відображається, це на цьому на великому радіаторі. І відображається 40 градусів зараз. А температура, якщо я заміряю своїм датчиком, 45,7. І от зараз чутно включився вентилятор, лише лівий. Правий не працює. Ну от в такому режимі, це зараз інвертор у мене на столі лежить, і вентилятор буде періодично включатись і продувати корпус. Хоча бачимо, що тут і трансформатори вже 55 градусів, і дросель синуса 61 градус. Ну це те, що найбільше. Радіатор великий, дросель синуса і трансформатори також нагріваються. Трансформатори, ну, цей вентилятор також їх продуває трохи, хоча основну масу він проганяє саме, продуває цей радіатор великий. Інвертор приблизно опустить температуру із 41 до 35 градусів по своєму датчику, який на дисплеї відображається індикатор. І тоді відключиться вентилятор взагалі. Зараз буду нагрівати оцей температурний датчик на меншому радіаторі, на низьковольтному, і подивимось, чи буде по ньому спрацьовувати вентилятор. Спрацював. Спрацював лише правий, лівий стоїть. Це добре, що спрацьовує кожен вентилятор на свій радіатор, тому що у PowerMer інвертора на 3 кВт там включається відразу два вентилятори. Цікаво, я думав, біля батареї от температурний датчик відображається 36 градусів. Думав, що це малий радіатор низьковольтний, а це датчик, який встановлений на MPPT контролері. Ну, принаймні зараз так відображається. Я зараз буду його нагрівати. І температура, бачимо, збільшується, але що цікаво, вентилятори не включаються по ньому. Може, коли там температура дійде вже градусів 80, запуститься. Але 60, бачимо, вентилятори не запускаються. Ні лівий, ні правий вентилятор не працює, коли нагріваю оцей температурний датчик. А по цьому цікаво, що спрацьовує вентилятор більше там, ніж 40 градусів, здається. Але на дисплеї я не бачу з нього температури. Перевірив по інструкції, дійсно все коректно відображається, тому що це датчик саме для сонячного поля. Чи є напруга від MPPT контролера, чи немає, а температура все одно відображається саме по MPPT контролеру. Бачимо PV, NTC, temperature 71 градус. І навіть коли немає сонця, якось на цьому дисплеї, то температура все одно відображається саме по сонячному входу. А по низьковольтному радіатору, виходить, немає датчика температури, ну він не виведений на дисплей, просто по ньому спрацьовує вентилятор також. Але це добре, що ми можемо бачити хоча б температуру по цьому радіатору, бо він такий буде досить гарячий. І по сонячному входу, тому що це виходить верхня частина інвертора, яка також може нагріватись від температури повітря. Коли вентилятори не працюють, тут буде накопичуватись гаряче повітря. Тому добре, що є хоч якісь датчики винесені на дисплей, бо в інвертора на 3 кВт там взагалі ніякий не відображається на дисплеї. Встановив інвертор вертикально, щоб були умови використання максимально схожі до реального встановлення на стіну. Включив таймер і хочу засікти зараз, які будуть температури по всім радіаторам, по трансформаторам, по дроселям. Через там півгодини, наприклад. Ну, взагалі, як буде змінюватись температура з часом, подивимось. На інверторі встановлені повітряні фільтри, як у оригінальному виконанні. Встановив на екран плівку, тому що камера погано фокусувалась на тій плівці, яка була приклеєна.
Значить, так виглядає дисплей. Відображається напруга на виході, потужність у ватах, напруга батареї, помилку вхідної мережі, ну, що вона відсутня. 4 кнопки є. Вихід, відміна, переміщення по меню або вибір параметрів up і down, вверх-вниз. І Enter підтвердження або вхід у меню налаштувань. Якщо я переміщаюся по головному меню кнопкою вниз, бачимо на виході зараз відображається споживання у вольтамперах і як скаче споживання, при тому, що на виході зараз нічого не підключено. 100 вольтампер, а у ватах 0 Вт. Неправильно у вольтамперах відображає споживання. Струм з акумулятора 0 А. Далі бачимо частоту 50 Гц, 35 градусів, це вже MPPT контролер, нагрівся до 35 градусів і радіатор основний 38. Версія прошивки. Звук я вимкнув, тому відображається динамік із хрестиком перекресленим. Пройшло 20 хвилин часу. Температура на трансформаторі 54, радіатор малий 33, радіатор великий 43, а на дисплеї відображається 39 температура цього великого радіатора. Дросель 30 градусів, дросель синусу 60 градусів, найбільшу температуру має. І радіатор MPPT 35 градусів, а на дисплеї відображається 36. В принципі, така сама температура. Бачимо, що тепле повітря піднімається вверх і прогріває радіатор MPPT, дросель MPPT. Вентилятори ще не запускалися. Температура в приміщенні 24 градуси зараз. 26 хвилин і запустився вентилятор лівий, який продуває великий радіатор. 46 тут. І тут бачимо 41, навіть 42 градуси, і зараз температура буде знижуватись. Так, MPPT прогрівся до 36, дросель синусу 63 градуси. Ну, такі температури не маленькі, але в принципі не критичні. Для дроселя синусу вони часто працюють при високих температурах. Все, вентилятор виключився, близько 8 хвилин працював. Температура опустилась до 34 градусів на дисплеї. І фактично по датчикам бачимо 39, радіатор великий, 33, радіатор малий, 52 трансформатори. Ну, трошки охололо. І синус охолонув, і радіатор MPPT. Подивимося, через який час вентилятор знову включиться. Пройшло ще хвилин 15 і вентилятор запустився лівий знову. Значить, температура радіатор великий 47 градусів, дросель до 70 нагрівся і радіатор MPPT вже бачимо 40 градусів. Верхня частина прогрівається значно. Трансформатори в принципі більш-менш нормально, радіатор малий так само нормальна температура. На дисплеї 42 градуси, радіатор великий відображається. Тому в стандартному виконанні розраховувати на безшумну роботу це не можна, він не буде безшумно працювати. І напевно все-таки краще перевернути вентилятори і зробити зверху отвори для виходу теплого повітря. Тому що зараз виходить повітря у верхній частині накопичується і самостійно воно не може вийти назовні, тому що кришка закрита. Ну і то це тільки вентилятор лівий відключився 58 хвилин по таймеру. Такі температури по датчиках. Давайте декілька слів по параметрам. Для входу у параметри потрібно натиснути кнопку Enter на 3 секунди. І висвітиться меню з параметрами. Починається з нульового параметру. Нульовий параметр для скидання налаштувань. Можна одною кнопкою скинути налаштування до заводських. Пріоритет вхідного джерела. Можна вибрати, що спочатку буде живитися від мережі або від сонця чи від батареї. Потім сонце, мережа батареї і сонце, батареї, мережа. Можете почитати, які там режими. Максимальний зарядний струм – це і від сонця, і від мережі. Можемо виставити, наприклад, там 120 А для цього інвертора, здається. І тоді вже окремо зарядний струм для живлення від мережі задається також. Діапазон вхідної напруги. Цей параметр ми ще подивимося при роботі від генератора. За замовчуванням UPS стоїть. Але для генератора, можливо, APL треба буде включити, тому що інвертор може не бачити просто напругу від генератора. І в режимі UPS він швидше переходить на батареї, в нього швидше переключення, наскільки я пам'ятаю, може також перевіримо осцилографом швидкість переключення. Тип батареї AGM за замовчуванням і режим користувача User. Але ще є одна батарея, тип батареї
L1B, типу літієва. Як тут вказано, коли є сонячна енергія, установіть для цього елемента значення L1B і літієва батарея буде активована 3 секунди. Я в англійській інструкції дивився, там приблизно так само сказано. І я не знаю, що це за тип батареї, які в неї параметри, але також перевірю. Автоматичний перезапуск при перевантаженні. Коли спрацьовує захист по перевантаженню, чи він сам включиться, чи буде просто чекати перезапуску. При перегріві перезапуск можна включити-відключити. Вихідна частота 50 Гц. Треба вибрати напругу, в принципі, 230, лишаємо за замовчуванням. Максимальний струм зарядки від мережі, ось цей параметр. Для цього інвертора 6,2 кВт, 100 А максимально доступна від мережі зарядка. Ми перевіримо, чи буде він дійсно заряджати струмом 100 А. Цей параметр 12 це для пріоритету SBU, сонце, батарея, мережа. Я поки що його не буду використовувати, але можна задати перехід на батарею і повернення. Це також задається для SBU саме пріоритету. Пріоритет джерела зарядного пристрою, звідки має братись струм для заряду. Або від сонячних панелей в першу чергу, або сонце і мережа, або тільки сонце. Біпер можна включити і виключити. Автоматичне повернення до екрану за замовчуванням – це коли ми дивимось параметри на головному екрані, і потім чи у нас буде повертатись до головного екрану самостійно, чи треба буде переключатись вручну. Я вимкнув повернення. Вибрав оцей режим. Контроль підсвічування – це підсвічування самого дисплею. Можна вимкнути, і він через 1 або 2 хвилини буде вимикати дисплей повністю. Звуковий сигнал при переключенні основного джерела живлення, чи буде сигналізувати, наприклад, коли мережа зникла і повернулася знову на мережу. Я вимкнув, але можна, в принципі, включити кому потрібно. Обхід перевантаження – це також цікавий параметр, і я його так і не зрозумів, як він працює, тому що це в режимі батареї. Якщо станеться перевантаження, він має перейти на мережу. Якщо мережі немає, куди він перейде, і якщо у нього при роботі від байпасу така сама потужність буде, тих же, наприклад, 6,2 кВт він буде вимикатись, то як він може перейти на ту мережу з більшою потужністю, ми ще може перевірити цей параметр. Записати код несправності, це, напевно, на дисплеї буде зафіксований код помилки, яка була остання. Напруга заряду, це у нас режим користувача, якщо батарея юзер, якраз ми задаємо ці основні параметри заряду, до якої напруги буде у нас заряджатись акумулятор, і плаваюча напруга float. Я поки що це як тестував, то бачив, що в мене в режимі користувача задана тут певна напруга, але вище цієї він поки що не піднімався. Можливо, треба розрядити акумулятор до певної межі, і тоді вже піде заряд до цієї напруги CV 26 параметру. І низька напруга відключення постійного струму. Ну, дивіться, вже в залежності від ваших батарей, я би, наприклад, для літій залізофосфата близько 3 вольт виставляв. А напруга CV можна виставляти, наприклад, 3,5 вольти на комірку для літій залізофосфата і буферна там, наприклад, 3,4 вольти. Ще подивимось по напругам. Вирівнювання батареї. От, наприклад, якщо у вас літій залізофосфат заряджається лише, наприклад, до 3,4 вольти, то можна там, наприклад, раз на місяць, щоб включати, активувати режим вирівнювання батареї, Battery Equalization, до певної напруги, і щоб відбувалося більш коректне балансування, щоб всі комірки піднялись до 3,65, але щоб це відбувалося не при кожному заряді, а, наприклад, раз там на той же місяць або раз на 2 місяці, тому що немає резону заряджати постійно до 3,65 літій залізофосфат. Час заряду батареї от в цьому режимі Equalization, що буде на 60 хвилин підніматись напруга до заданої. І має піднятись до заданої напруги, буде очікувати от заданий час, в даному випадку 120 хвилин за замовчуванням. Інтервал вирівнювання 30 днів, що раз на 30 днів або там до 90 можна задати інтервал вирівнювання батареї Battery Equalization. І можна в ручному режимі запустити 36-й параметр вирівнювання батареї. Наприклад, ви заряджаєте лише до плаваючої напруги літій залізофосфат, наприклад, там 3,4 чи 3,35 вольт. І в ручному режимі зайшли, включили вирівнювання батареї і підняли напругу до тої, яка задано, 3,65 вольт, наприклад. Де у нас цей параметр. Тому також можливий варіант. 37-й параметр цікавий. Віддача енергії в мережу. За замовчуванням вимкнений режим. І якщо включимо такий параметр, то буде віддача у мережу.
І вказано, що сонячна енергія забезпечує живлення навантажень у першому пріоритеті та заряджає акумулятор. Надлишок енергії віддається в мережу. Вказуємо струм, з яким ми хочемо, максимальний, напевно, з яким ми хочемо віддавати в мережу. Це струм саме по 230 вольтах по мережі, не по сонячній панелі, а по 230 вольтах. Світодіодний візерунок, це блискавка, мається на увазі, можна її відключити, щоб вона взагалі не світилася і не показувала нам режим роботи там, чи заряд. Просто відключіть, якщо вона вам не потрібна. Вирівнювання батареї відбувається по такому графіку. Вказано, що йде основний заряд, потім підтримка і equalization, коли у нас включиться або автоматично, або вручну, як запускаємо, і напруга піднімається до якогось рівня, до якоїсь межі, яка у нас задана. І потім знову буферний режим. Зараз перевірю, яку потужність інвертор буде тримати. 6,2 кВт, нагадую, версія. Вказано, що 3 секунди має тримати більше рівня 150% навантаженості. І 5 секунд від 101 до 150% навантаженості. Ємність під перенапруги, зараз покажу в англійській інструкції, як називається. Це Surge Capacity, типу пікова потужність. Двократна номінальна потужність 6,2 12 кВт. І це мається на увазі, напевно, що цю потужність він ще може витримати, не згорівши, напевно, а тут відпрацьовує ще коректно захист. А якщо, напевно, подати більше, ніж двократну потужність, більше 12 кВт на 6,2 версію, то він, напевно, може вийти з ладу. Холостий хід вказано 35 Вт, 42 і 62 навіть вказано для версії 6,2 кВт і для тих відповідно також. Давайте ще графік заряду глянемо. Значить, по такому графіку має відбуватись заряд. Спочатку йде основний заряд, булк режим, потім йде режим абсорбції з постійною напругою, під час якої буде зменшуватись струм червоним кольором. І в якийсь момент закінчується заряд в режимі абсорбції і має перейти до флотінг режиму. Цей графік він не дуже коректний для літій залізофосфата, тому що я на практиці перевіряв. В англійській версії більш коректно він виглядає. По часу вказано, що мінімум 10 хвилин і максимум 8 годин. Але по факту струм може швидше спасти, ніж навіть за 10 хвилин. У мене на 3,2 кВт, на 3 кВт інверторі він спадав набагато швидше, ніж за 10 хвилин. Тому це такий, мені здається, цей графік він більш для звичайних свинцевих батарей показаний, ніж для літій залізофосфата. Так, буду тестувати під навантаженням. Включаю навантаження 1800 Вт. На дисплеї відображається 1,7 кВт. І 1700 вольт ампер, 1740. От видно, у вольтамперах споживання коливається. У кіловатах воно стабільно, 1,68 кВт. Тут 1780. Є відмінність у показниках майже на 100 Вт. Цей ваттметр досить точно відображає споживану потужність. Цей ваттметр також відображає близько 1800 Вт споживання. Вентилятори при такому споживанні не включаються, лише будуть по температурі. Значить, струм з батареї. На інверторі бачимо 39-37 А, по БМС 36. По БМС більш-менш точно, я відкалібрував по кліщам. В даному випадку розбіжність, чесно кажучи, невелика. Відключив навантаження майже 2 кВт і буду з таким навантаженням перевірю, наскільки інвертор нагріється, його транзистори. Синусоїда при споживанні 2 кВт нормальна, частота 50 Гц, проблем немає. Вентилятори не запускаються, температури ще недостатні для запуску, але вже скоро має запуститись лівий вентилятор принаймні. Споживання на інверторі 1,82 кВт, а на ваттметрі 1,9, 1920 Вт. Майже 100 Вт різниці. На інверторі занижує споживання. Струм по БМС 38 А, там 40-41. Пройшло 2,5 хвилини під навантаженням 2 кВт і
Лівий вентилятор запустився при температурі 42 градуси, яка на дисплеї відображається 43. Це працює зараз лише лівий вентилятор на великому радіаторі. Струм по БМС і по ключам, в принципі, такий самий. Пройшло 10 хвилин при споживанні 1900 Вт. І температура на великому радіаторі, хоч і працює вентилятор, але не зменшується, а навіть потрошку росте. На інверторі відображається 43 градуси, тому при споживанні 2 кВт лівий вентилятор буде завжди працювати на обертах 3200. Трансформатори, в принципі, нормальна температура, дросель синусу також, тому при 2 кВт буде лише один вентилятор працювати, я думаю, ще хвилин 10 почекаю. Пройшло ще 10 хвилин, загалом 20 хвилин під навантаженням 1900 Вт. Температури, в принципі, більше не ростуть. На великому радіаторі 48, а на інверторі 42 відображається. При споживанні 2100 Вт вентилятор включається відразу. Лівий і на обертах 3200. Так, зараз спробую максимальну потужність, яку інвертор може витягнути. Включив 3370 Вт і 57 по цьому ваттметру. На інверторі відображається 3270 загальне споживання. На інверторі 5,8. Ага. Зараз чутно Зараз вентилятори працюють на максимальних обертах. І це, я думаю, навіть більше, ніж 3700. Бачимо споживання 5,7 кВт на виході. Такі температури по радіаторам. 5,7 кВт, 5700 вольт-ампер, 125 А струм по акумулятору тут відображається. На БМС 128. Синусоїда в нормі, питань немає. Але зараз дійсно обидва вентилятори включились на максимальні оберти і, на жаль, не можу зараз поміряти, яка швидкість обертів, але мені здається близько десь до 5000, 4500 обертів можливо. Це дійсно зараз максимальні оберти. Близько 6 кВт, якщо по ваттметрам дивитись, то майже близько 6 кВт споживання загальне. На дисплеї відображається 95-97% споживання. Напруга на акумуляторі просіла до 50 вольт, те, що доходить до інвертора. БМС відображає 58 вольт, але ще є втрати на запобіжнику, на дротах, на клемах, тому я думаю, фактично напруга близька до 50 вольт реально. На дисплеї бачимо 55 градусів температура великого радіатора, МППТ 22 градуси, в принципі, все нормально. 6 кВт тягне. Так, ну що, загалом близько 10 хвилин попрацював інвертор на такому навантаженні, такі температури, в принципі, не критично, все більш-менш в нормі, 65 градусів для великого радіатора то не є критично. Нормально, вважаю, нормально тягне 6 кВт, майже 6 кВт. Так, зараз спробуємо трохи з перевантаженням. 3200 Вт плюс 3 з чимось кВт, ну близько 6,2, має бути 6,5 можливо. Вимкнувся, 7-ма помилка. Секунд 3-5 можливо пройшло. Зараз ще раз спробую. Пройшло секунд 20 і сам перезапустив вихід, тому що в мене включено автоматичний перезапуск при перевищенні потужності. Зараз будемо тут дивитись на інверторі. Яка потужність, я по БМС струм подивлюся. 115, 140, 142 ампери, 144 ампери струм по БМС був. Подивився по відео, порахував, що потужність була близько 6,5-6,6 кВт. Це відповідає цьому діапазону 5 секунд, 101-150% перевантаження. В принципі, там близько 4 секунд, напевно, і було. Інвертор нормально відпрацював, вимкнув навантаження. 2 рази я провів цей тест. Нічого не згоріло, це вже добре.
Струм був там 140-142 ампера до 145. Зараз спробую дати потужність на виході близько 9 кВт, щоб відповідало, скажімо так, більш рівно 150% навантаження, можливо 8-8,5 там до 9. Поміняв ваттметри місцями, зараз той малює перевантаження і даю ще. Вимкнув вихід, синусоїда була трохи спотворена, але витримав. Подивився відео, все-таки потужність була там не така велика, як я сподівався, близько 7,1-7,2 кВт на виході. Але синусоїда спотворилась, видно, що напруга, напевно, просіла, тому що обидва ваттметри, на цьому ваттметрі зменшилась потужність від тої, яка була спочатку, тому я думаю, напруга там просіла на виході і він вже меншу потужність забезпечив на виході. Нічого, 6 кВт без проблем видає, тягне. Не знаю, як там, якщо декілька годин чи півгодини потестувати, явно, що температури виростуть і, можливо, навіть буде скидати потужність там через півгодини, але 6 кВт інвертор і навантажувати його 6 кВт споживанням довгочасно – це також не найкраща ідея. Зараз спробую ще один тест, дам фонове навантаження близько 4 кВт, може 4,5 і підключу насос свердловини потужністю 1,5 кВт і спусковою потужністю десь до 3 кВт, можливо навіть 4. Подивимося, як номінально по потужності має тягнути, але от це перевищення пікової потужності, подивимося, як справиться. Так, бачимо по тому ваттметру вже перевантаження 4,3 і запускаю насос. П'ять з половиною на інверторі. Без проблем запустив. По синусоїді я не помітив, але на відео передивлюся. Все, насос накачав воду, відключився. І температури, звісно, нормальні, тому що інвертор ще не встиг нагрітися, якщо там за цих пару хвилин, поки насос накачає воду, це не проблема. Подивився на відео, синусоїда, може якусь саму малу частину вона трошки викривилася, але майже ідеальна була, там невелике викривлення було. Тому нормально. 4,3 кВт навантаження, плюс насос 1,5 кВт, без проблем запустив. Підключив мережу до інвертора і зараз спробую у режимі байпас, чи буде спрацьовувати захист по перевищенню потужності на виході. 3,7 кВт на виході потужність. 6. Це через байпас. 6,2. Моргає перевищення потужності і вже не моргає. Так, 4,18 кВт. Даю ще навантаження. 6,4. Моргає перевантаження. І релюшка відключила. Значить, в режимі байпасу таке саме приблизно обмеження по потужності 6,1, 6,2, 6,3 кВт. Зараз було 6,4 на дисплеї, але фактично це було близько 6,7, напевно, тому що трошки занижає дисплей потужність. Пройшло секунд 30 і включив вихід знову. Релюшки подали напругу. І що цікаво, вентилятори взагалі не вмикалися навіть при потужності 6 кВт. Вони включаться лише по перевищенню температури. І включиться лише лівий вентилятор, тому що правий не вмикається, там немає великої температури. Тому в режимі байпас виходить, він буде майже безшумний. Лише лівий вентилятор буде працювати на першій швидкості. Так, нагадаю, що у вентилятора виходить 3 режими швидкості. Перша найменша 3200 обертів, друга 3700. В більшості випадків при достатньому навантаженні, там десь 4 кВт, працює друга швидкість. І вже третя включається, коли вже максимальна потужність іде, і під час заряду, я думаю, при струмі 100 А, і під час використання там 6 кВт, більше десь 4,5 кВт,
включається вже ця максимальна швидкість при роботі від акумулятора. Підключив мережу для заряду і, значить, бачу, що коли струм перевищує 50 А, спочатку десь на 1500 Вт включається друга швидкість вентилятора. От зараз чуємо, збільшила швидкість. І більше 50 А, більше 2,5 кВт приблизно включається максимальна швидкість. Якщо зараз акумулятори, чуємо, збільшилось на максимум. Я виставив 100 А. Струм заряду. Ну, дійсно, так виходить, що в мене виставлений CV заряд до 57,6, а флоутінг заряд 54,4. І приблизно так 54,4 тримає. Значить, виходить, до булк напруги не заряджає до 57,6. Комірки там розбалансовані, я їх буду або вручну довирівнювати, тому що в них був різний рівень заряду. Але от така от особливість. Цікаво, зараз спробую підняти цю напругу. Не 3,4 буферну поставлю, а, наприклад, 3,6. Виставив буферну напругу таку саму, 57,6. Цікаво, чи буде зараз заряджати до 57,6 вольт. Да, на цих максимальних обертах шум такий вже досить суттєвий від вентиляторів. Так, бачимо, напруга переходить 54,4 і збільшується, і струм збільшується. По БМС мене виставили на 3,65 поріг на відключення. 80 А. 4,5 кВт йде в акумулятор заряд. Жах. Космічна потужність. Так само, в принципі, майже сходиться. 100 А струму, напевно, немає через невелику розбіжність по напругам. Не вистачає. Треба більшу напругу, щоб мати струм в кінці до 100 А. Ну, напруга підходить до заданої. По коміркам вже доходить в мене зараз 3,6 вольт на одну комірку. 4,9 кВт. Із мережі береться 4800, майже 5 кВт, але Power Factor він некоректно рахує, цей ваттметр я перевіряв. Зараз Power Factor ближче до 1,097-0,98 десь. Ну так, приблизно можна орієнтуватись. Якщо в цей час підключити навантаження, ще 6 кВт. Зараз струм з мережі вже 23 А, якщо ще додати, наприклад, 30 А, чи релюшки витримають. Додав навантаження 2,2 кВт, загальне споживання 6,5, 31 А. Ну, 31 ще нормально. Заряд зменшується. 80 А, додаю ще навантаження. Загальне 6,7 кВт. Цікаво. Або заряд підходить до кінця, або він скидає зарядний струм. Бачу 55 А. Ну, зменшую навантаження на виході. На 1,5 кВт зменшив. Вимкнув взагалі навантаження на виході. І струм збільшується. От, китайці. В залежності від навантаження на виході, струм заряду буде також змінюватись. Тому що обмеження на релюшки йде. І все одно по вхідній потужності там 6,5-7 кВт це максимум, що можемо брати з мережі. Давайте ще раз. Включив 2 кВт. Ще 1,5. І струм заряду, бачимо, зменшується.
Ну таке. Вимикає навантаження. І струм заряду знову збільшується. І потужність з мережі також відповідно збільшується, наростає. Воно так динамічно, тільки 7,2 і відразу скидає до 6,4. Я дав більше навантаження на вихід і відразу заряд зменшується. Зменшую навантаження. Відключив навантаження на виході. І заряд починає збільшуватись. Цікаво, якщо більше розрядить акумулятори, чи буде зарядний струм все-таки 100 А чи ні. Пробую відключити мережу, відний автомат. Заряд зупинився і вже йде споживання від акумулятора. Відключив навантаження повністю і з вентиляторами навіть 56 Вт від акумулятора 1,1 А. Виставив 27 параметр флотінг напругу 33,65 вольт на банку 58,4. Загально подивимося зараз, чим збільшиться струм. Ну, якби в теорії більша напруга і струм може до 100 А дойти. Виходить, що зараз напруга основного заряду менша, ніж напруга буферного режиму. Але він таке враження або і взагалі не враховує, або коли йде заряд там від половини. Коли акумулятор розрядився на половину і йде заряд там до 100%, можливо тоді він заряджає до булк напруги. А якщо треба тихенький режим, то ампер 40 там струм заряду ще буде не сильно шуміти, а так шум значний вже. Що у нас там по температурам? Радіатор великий, трохи нагрівається, трансформатори. Так, 85 ампер. «55 вольт. Так, а скільки він? Він малює, значить, 82-83 ампер і 55,4. Ось такі температури. В принципі, все добре. Ну, радіатор великий, найбільше до 60 градусів. А все інше в межах норми. 86 ампер струм заряду. Під час заряду бачу, є деякі викривлення на синусоїді. Явно, що він деякі фонові завади генерує в мережу під час заряду. Ну, з таким струмом, з такою потужністю, я думаю, це цілком вірогідно, що він дає фонові завади. Температура великий радіатор 65 градусів. Тут все в нормі. Дросель синус 57,7. Ну, для нього нормально вважаємо. Можливо, 85 ампер чи 86 це програмне обмеження, бо так, не знаю, ну, подивимося ще. В налаштуваннях в мене виставлено струм заряду мережа і сонце 120 ампер, а від мережі 100 ампер. Мав би давати 100 ампер. Ще хотів показати таку цікаву особливість. От, наприклад, перша банка 3,45, ну і друга 3,46. Міряю на контактах самої банки 3,405. На клемах 3,448. Ну, от, також оцей опір, хоч він там і невеликий, але от дає при струмі 100 ампер таку різницю в напрузі. Ще раз, на клемах 3,448, а на самій банці 3,406. Тут так само. 3,405, тут 3,447.
Так, температура 68 на великому радіаторі, там все в нормі. Ну, виходить, що ми прикладаємо напругу 3,46, а на сам акумулятор, на його клеми 3,4 доходить, ну, напруга на ньому. Тому, і, звісно, він ще довго заряджається, бо якщо заряджати невеликим струмом, то він дуже швидко переходить у цю межу 3,4 вольти, 3,45, дуже швидко, а тут заряд продовжується. Цікаво, що на інверторі не бачу взагалі ніяких градацій поділок заряду акумулятора. Може через Wi-Fi, якщо підключитись, буде щось відображати, а так лише напруга. БМС-ка відображає рівень заряду 71%. Це некоректний рівень заряду, тому що БМС-ка ще треба зарядити повністю акумулятор до 3,65 вольт, і тоді перерахує, відобразить 100% рівень заряду. Я хочу, щоб зарядити повністю, і тоді вже подивитись і заодно булк напругу, чи буде тримати буферну напругу, яку я виставлю. Можливо, я зменшу її, подивлюсь. Ці дроти КГ-25, всі холодні. Легенький нагрів, може там на пару градусів більше, ніж температура в кімнаті, але не відчувається. Так, пройшло ще хвилин 10. Ця в мене комірка найбільш заряджена і видно, вона виривається по напрузі. Можливо, я відключу заряд. Подивлюсь зараз. Температура 69 на великому радіаторі. В принципі, все нормально. Нічого критичного. Не хочу, щоб БМС-ка комутувала такі струми. Я думаю, вона витримає без проблем, але я все-таки в ручному режимі відключу і розряджу цю банку, тому що видно, що по інших, особливо ця найменша. Вони були взагалі не відбалансовані, коли я їх збираю батареї. Так, все, напруга швидко росте. Я відключаю заряд. Бачимо так, як я вимкнув. Це вже більш реальна напруга на банках, а ця вона, я її одну додав просто в систему, вона мала інший рівень заряду. Розряджаю 8-му комірку через лампочку. Зараз лампочкою розряджаю цю комірку 8-му і включив заряд струмом 10 А. Не так напруга швидко буде виростати, і щоб ці підзаряджалися, а ця буде розряджатися, і балансир активний її також струмом до 2 А розряджає. Але ще цікаво, виставив струм 10 А, фактичний 8,6, 8,5. Тут на дисплеї 9 А відображається. Тому цілком вірогідно, навіть якщо і по напругам буде добре все, то буде не 100 А фактичний, а 85 все-таки. Щось схоже, що там десь по електроніці воно якесь обмеження або неправильно прораховує. Тому що хоч він тут і відображає 9 А, але це лише відображає, а який він бачить і задає струм заряду, то окрема справа. Вирівняв всі елементи, зарядив їх до напруги 3,65 на одну банку. 100% заряду БМС-ка відображала. Зараз поставив на розряд, включу посудомийну машину, щоб не втрачати енергію просто так. Хочу розрядити до відсотків, можливо, 70, а може і до 50, і поставити потім на заряд. Бо в процесі заряду побачив, що дійсно інвертор не заряджає до булк напруги, лише до напруги floating, яка виставлена. Він би мав підняти до, наприклад, 3,65 на банку, потім струм впаде там до мінімального і піде floating режим, наприклад, 3,4 вольти для літій-залізофосфата. А він тільки до 3,4 піднімає і все, далі не піднімає. Це у режимі користувача тип батареї user. Оцей тип батареї user. А LIB, оцей тип батареї, то взагалі такий цікавий варіант. Я трошки його включав, дивився. І взагалі поки що не розумію, як він працює. Тому що коли його активую, напруги булк і float стають отакі. 59,2, 58,8, і їх не можна змінити. Якщо це 17S LFP акумулятор, то 3,48 вольт на елемент виходить. Ну там ще куди не йшло. А
А флоутінг режим виходить вже 3.46 забагато, наче. Для літіона також вони якісь неоптимальні, тому не знаю. Тут вказано, що LIBF активується, коли є сонячна енергія і потрібно включити, тоді активується на 3 секунди. Ну, взагалі якесь незрозуміле описання. Видно, що вони оцей опис додали пізніше, бо він іншим шрифтом. Це якась функція додана. Я вам запитаю, можливо, у PowerMer підтримки є контакт з ними, що воно значить, бо цікаво. А так, щоб зарядити акумулятор повністю, я виставив флотінг напругу 57,6, там, більше, ще було 3,65 вольт на один елемент. І тоді у мене відбувся повний заряд акумулятора, відповідно, бо напруга флоутінг була виставлена більше. Зараз я повернув, виставив такі напруги, 54,4 для буферу і 57,6 напругу заряду акумулятора, булк напругу. І подивлюсь, як коли я розряджу і заряджу, почну заряджати від 50%, наприклад, чи зарядиться до 3,6 вольт, до 57,6. Бо ця проблема, вона вже озвучувалась деякими людьми. Мені як мінімум 5 людей, а може навіть більше, написали, що є така проблема з зарядом, що не заряджає до булк напруги. І я писав в ту ж саму підтримку PowerMer, запитував, і вони відповіли, що, можливо, не відбувається заряд від неповного розряду. Ну, типу, там 5-10% акумулятор розрядився, і потім в процесі заряду або переривається заряд, БМС-ка там може переривати, і там багато інших моментів. Я в себе не буду переривати, БМС-ка не буде відключати, і подивлюсь, чи відбудеться повноцінний заряд до виставленої напруги. Я не кажу, що це дуже критично, тому що я спробував, в принципі, режим Equalization, я зміг дозарядити акумулятор також. Я активував цей параметр Battery Equalization, виставив напругу 57,6, яка мені потрібна, і в ручному режимі його включив. І напруга піднялася без проблем до виставленої. Тому, в принципі, немає, скажімо так, це невелика проблема, що інвертор не заряджає до булк напруги. Якщо його можна зарядити за допомогою Battery Equalization раз там на місяць, наприклад, або навіть раз на 3 місяці, у 90 днів виставить, то це також ніякої такої проблеми немає, тому що заряджати постійно літій залізофосфат до 3,65 вольт, в цьому нема потреби. Потрібно там інколи, щоб проходило вирівнювання, балансування комірок. І все. А так 3,4 вольти навіть. Просто може виникнути проблема, якщо заряджати до 3,4 вольта, не буде вистачати, щоб до кінця заряду був максимальний струм. Тому що напруга буде просідати, і ви прикладаєте 3,4 вольта, а на акумулятор доходить там 3,39, наприклад. І от подивлюся, який буде струм під час заряду до такої напруги. Якщо це буде лише флоутінг напруга, чи зможе акумулятор заряджатись постійно великим струмом. Коли струм із батареї йде в інвертор, то стрілка малюється в сторону інвертора. Розряджаю зараз акумулятор і хотів показати струм. Досить точно. По БМС 100, 102, 103 і там, в принципі, так само коливається, але мене влаштовує така точність. Досить непогано, при тому, що він реально не вимірюється на інверторі. Є інколи коливання, бачимо, але в цілому непогано. Вже 88% заряду акумулятора. Розрядив акумулятор. Зараз рівень заряду 76%, 212 Ах. Напруги по банкам, в принципі, все однаково. Напруга 53,23 вольт. І зараз спробую поставити на заряд і хочу подивитися саме максимальний струм, чи все-таки дійде до 100 А. Щоб точно відкинути проблему з булк і флоутінг напругою заряду, я виставлю обидві напруги 57,6, щоб точно напруга заряджав до вищої напруги, і тоді струм має бути максимальний, який інвертор може видати. І ще зверну увагу, що начебто максимальна 57,7. Вищий інвертор не заряджає, навіть якщо 58 виставляє там, чи 59, все одно це максимальне. Для 16С, в принципі, це нормально, якраз 3,6-3,65 вольт на комірку, але якщо літіоні дивиться там, чи 17С, наприклад, захотіть, то вже не вистачить напруги, але це ще буду перевіряти, бо не 100%. Другий параметр 120 А.
заряд від мережі від сонця. Заряд від мережі 100 А. Булк напруга заряду 57,6 вольт. І напруга буферу так само 57,6. Зараз має в будь-якому випадку заряджати максимально можливим струмом. Запускаю мережу. Засвітився синім світлодіод. Струм заряду збільшується. Гадаю, напруга 57,6, до якої повинен заряджати, тому, в принципі, є запас по напрузі. Напруга акумулятора 53,88, збільшується потроху. Оберти вже максимальні на вентиляторах. Моргаюсь на дисплеї Charge, що йде заряд. Коли заряд закінчується, то Charge постійно горить. Не знаю, можливо пов'язано з тим, що напруга на вході 211 вольт, але я сумніваюсь. Максимум 85 ампер. 55 напруга на акумуляторі, до 57,6 заряд, ну, мало би заряджати більшим струмом. Але думаю, що це максимальний струм, який може від мережі заряджати. Добре, зупиняю заряд. Зараз виставлю саме такі значення: 57,6 і 54 флоутінг напругу. І подивимось, чи зарядить до 57,6 вольт. Зараз хоча б 1% розряджу акумулятора, щоб все-таки був розряд, і потім вже почну заряд. 26 параметр 57,6 і 27 параметр 54,4. Рівень заряду акумулятора 76%. Запускаю заряд. Почався заряд. Я думаю, що буде заряджати саме до флоутінг напруги 54,4 і все. Ну і відповідно бачимо, що при такій напрузі не вистачає, щоб досягти струму 85 А навіть. Напруга на клемах акумулятора 54,4 вольт вже. І струм, відповідно, не протікає більше, ніж 55 А, хоча рівень заряду 77% акумулятора. Тут бачимо так само напруга, в принципі, ну, на 1/100, можливо, більше, ніж тут, бо є похибка при вимірюванні. Але дійсно виходить, що він не заряджає. Повним струмом до напруги 57,6, щоб давав на виході. Відповідно, через це інвертор буде довше заряджати акумулятор, ніж при струмі 85 А. Це логічно. Лише 50 А. Не став акумулятор заряджати повністю. Сьогодні ще його дорозрядив трохи. Написав у підтримку PowerMer з питанням, чому так, чому не заряджає до булк напруги, чому струм малий під час заряду. Вони відповіли, типу, струм збільшиться, треба почекати ще і так далі. Ну, не дуже розуміють суть питання, напевно, або роблять вид. Я зняв їм відео, надіслав. І зараз розрядив акумулятор ще трохи і хочу спробувати. Можливо, інвертору треба, щоб він був більший перепад напруг. Наприклад, він бачить, що напруга на акумуляторі 53 була, а флоутінг напруга 54,4.
І він думає, що невеликий перепад, і можна просто дозарядити флоутінг напругою, невеликим струмом. Це як одна із теорій, чому так відбувається. Тому я зараз розряджаю акумулятор і спробую от відразу в режимі розряду включити мережу. І подивлюся, який буде струм, до якої напруги буде заряджати. Тому що побачив ще таку цікаву особливість, як тестував вчора, що під час заряду, от коли був нормальний заряд, чардж світлодіод моргав. А коли я другий раз заряджав, то чардж не моргав, він просто світився. І це може означати, що відбувається саме заряд у флоутінг режиму. Зараз відбувається розряд з потужністю 2,5 кВт. Вентилятори працюють схоже на першій швидкості, шум невеликий. І температури, в принципі, нормальні, все добре охолоджується, 2,5 кВт довгочасно, взагалі без проблем. Обидва вентилятори працюють. Так, значить, параметри заряду такі зараз: 57,6 і 54,4. Включаю мережу. Хочу, щоб напруга максимально довго не підвищувала, щоб було навантаження. Зараз інвертор перейшов вже на байпас. І я відключаю навантаження на виході, щоб точно не було обмеження по потужності інвертора. Все, пішов заряд. І цікаво, що дійсно світлодіод от зараз моргає. Тому є шанс, що буде повноцінний струм заряду. Поморгав трошки і все. І вже світиться, значить не буде повноцінного заряду. Для нього невелика розбіжність, скажімо так, між напругою, яка виставлена у флоутінг 54,4 і той, яка є фактично на акумуляторі. І він думає, що достатньо у флоутінг режиму заряджати. Ну, я так бачу. Так, зараз струм збільшується, але це через те, що напруга акумулятора якби дозволяє заряджати таким струмом зараз. Немає на акумуляторі 54,4 зараз. І по мірі досягнення напруги 54,4 струм буде спадати. Не знаю, напевно, все-таки спробую розрядити акумулятор ще більше, хоча б десь до 3,1 вольт на комірку, і тоді вже заряджати. Можливо, в тому режимі він почне заряджати до булк напруги. Так, ну не хоче він до булк напруги заряджати ніяк. Розряджаю акумулятор. Зараз рівень заряду вже 10%. Залишкова ємність близько 28 Ах. Ну там може по факту більше, тому що в мене вказано 280 Ах у властивостях батареї. І от такі напруги по коміркам при струмі розряду 50 А. Сильно не розбіглися, ну вони далі там можуть розбігтися. І от бачимо, 10% заряду залишилось, ну можливо там 12, трошки більше. Хочу сказати, що немає особливої потреби розряджати більше, ніж нижче 3 вольт. Навіть 3,1 вольт це вже 10% заряду залишкового. Я зараз розряджу до 3 вольт на комірку, 48 буде загальне по батареї. І поставлю на заряд, подивлюсь, чи від 48 до 54, ну точно має бути і струм максимальний. Тому що запас по напрузі є. І від отакої мінімальної напруги 48 ну, має заряджати до 57,6, тому що дуже великий проміжок по напрузі. Ну, подивимось, чи буде заряджати. От зараз лише почали провалюватись банки. 11, ну вони змінюються. То одна, то інша випадає по напрузі. 4% рівень заряду, БМС-ка відображає. Вона також, я думаю, не дуже точно заміряє, тому що струм при різних межах вимірювання, там похибка різна. Отак, приблизно. І ємність фактично, я вказав 280, а у акумуляторів там 285, 288, от такі значення були ємності. Тому зараз до 48 вольт опущу. Я думаю, ніяка нижче 2,5 не опуститься точно комірка. І поставлю на заряд. Все, 48 вольт. Зупиняю розряд. Далі напруга на елементах трошки, можливо, збільшиться.
Ну і ще раз наголошую, нижче 3 вольт, просто під навантаженням, ну нема резону розряджати. Там дуже швидко ємність вже падає і ви там не візьмете зайвого заряду. То вже просто знущання над акумуляторами, над літій-залізофосфатними. Запустив заряд і струм бачу 90 А, був 92 А навіть. І зменшився. Ну, по БМС був 92, а на інверторі 90 відображався. 4,5 кВт йде в батарею. Ваттметр відображає 4600, але Power Factor, я думаю, він не дуже коректно міряє струм 23 А з мережі. Напруга на батареї. Інвертор видає 52,1 вольту, а до батареї доходить 51,77. Там 0,1 вольт похибка і плюс втрати на дротах, на клемах, на з'єднаннях, на запобіжниках і так далі. Так, рівень заряду 10% батареї вже. Струм, в принципі, сильно не знижується. Ну, я записав собі від 3 до 10% заряд 90-88 А. Такі приблизно, зараз вже 87,6. Буду далі дивитись, чи буде зменшуватись, бо напруга плавно підходить до 54,4. Напруги по банкам такі. Ну, але напруги це з врахуванням того, що на самих клемах падає напруга, БМС-ка вимірює зверху тут на клемі, якщо там поміряти, то напруга фактично буде менша. Температури такі, 67 великий радіатор, саме більше. А так, нормально. Так, рівень заряду вже 20% батареї. Струм заряду 88, 89, 90 ампер. Записав 89-90 від 10 до 20%. Поки що струм нормальний, тому що напруга не дійшла до флоутінг напруги. Бачимо, інвертор відображає 54,1, скоро буде 54,4. Рівень заряду вже 30%, струм коливається 86-88 ампер. От зараз бачимо 86,5, так. Напруги по банкам такі. Є розбіжність значна, але це реально через неідеальний контакт на клемах. Тому що фактично на них на всіх напруга однакова. А зараз просто бачимо таку розбіжність, просто поганий контакт. Бачимо, світлодіод Charge моргає, значить йде основний заряд, наскільки я розумію. А коли горить постійно, то йде заряд у флоутінг режимі, підтримка батареї. Так, рівень заряду 40%, струм приблизно 85-87 А в цьому діапазоні. На інверторі рівень напруги 54,6, струм 85 А. Заряд світлодіод моргає, індикатор. Рівень заряду батареї вже 50%, струм приблизно 85-88 А. Коливається. Напруга, схоже, що трошки збільшилась. 54,7 зараз на інверторі, тому може дійсно буде заряджати до булк напруги. Бачимо 54,7. І струм 85 А. Світлодіод, індикатор Charge моргає. Рівень заряду акумулятора 60% і видно, що напруга збільшується дійсно. Струм, в принципі, такий самий, 85-88 А коливається. Ага, зараз бачу 83, трошки зменшився, але все одно 75, ну, був до 88 доходив. Потрошку все-таки зменшується, але напруга збільшується. І це добре, значить заряд перевищив вже оцю межу 54,4, зараз покажу на інверторі. 54,9 вже на інверторі. Charge індикатор моргає. І 84 відображає тут, на БМС 86, 85. Температури отакі. 70 найбільше великий радіатор, все інше в принципі нормально. Це зарядний струм. Рахуйте 85 А. Комірки досить сильно вже нагрілися, 38 градусів. Значний нагрів. По бокам 36. Тому навіть такий струм 85 А
без додаткового охолодження, якусь продувку хоча б ставити. Це багато для комірок, не кажучи вже про 140 А, про 0,5С. Шини 40 градусів, 42. Контакт не ідеальний, але от температура самих комірок завелика. Я вважаю, щоб отримати багато тисяч циклів, треба мати меншу температуру. І відповідно менший зарядний струм. По цим коміркам 36-35, в принципі, схожі значення. Рівень заряду вже 70%. Струм коливається 84-86 А. І що помітив, він зменшується, коли йде просадка напруги по входу. Зараз напруга в мережі 210 вольт, ну, яка мені доходить сюди до інвертора, тому що підключений він дротом 2,5 квадрат і він нагрівається, йде просадка з 230 до 210 вольт. І можливо також впливає вхідна напруга на струм заряду, бо коли падає до 205 вольт, то струм десь до 83 зменшується. Тому також може бути залежність. 55,1 напруга, 83 ампери тут відображається. І тут 85. Значить, в принципі, поки що струм в середньому 85 ампер. До 70%. Явно, що напруга перейшла межу флоутінг виставлену і потрошку збільшується. Це добре. Поміряв точніше, значить, є проблема, напевно, саме у цих нікельованих шинах. Ну, вони вважаються як лужена мідь. Це мідь і зверху покриття. Не знаю, з чого воно, яким чином нанесене, чи це якесь нікелювання, чи хромування, чи луження вони вважають. Але от дивіться, якщо міряємо відносно цього накінечника, це також лужена мідь, але от у нього таке матове покриття. І тут нормальна напруга. 3,39, і тут так само, і тут, і на клемі. Майже всюди однаково. Ніяких відхилень. А якщо міряю відносно цієї шини, вже ми бачимо 3,45. А тут йде поганий контакт між цією клемою і цією шиною. І відповідно шпильки так само вже підвищена напруга, некоректна. Тому треба або брати, напевно, алюмінієві шини, пробувати. Напевно, зроблю про це ще окреме відео, тому що також хочу вибрати якийсь, ну, найкращий матеріал, щоб не було такої напруги. Бо і відповідно на БМС-ки у нас бачимо 3,46 вже, хоча фактично 3,39. Тут так само міряємо на другій 3,39, по БМС-ці 3,44. Тільки піднімаю хоч на якусь одну шину, відразу напруга значно більша. І на цій шині, і на цій. А на цій трошки краще. 3,39, тут 3,39. Можливо, їх треба притерти. Затягував всі з зусиллям 5 Нм ці гайки. Треба прибором, міліметром перевіряти перехід між банкою самою і шиною, щоб в ідеалі був найменший опір. Рівень заряду батареї вже 80%. І струм 84-86 А. Майже однаково тримається. Є коливання, але незначні. Напруги по банкам вже по 3,43-3,46 вольт. Ну, це некоректна напруга, як ми вже бачили. Зараз напруга в мережі збільшилась, 218 вольт, і бачу, струм 88 ампер доходить. Напевно, дійсно вхідна напруга впливає, можливо, при 230 вольтах вхідної напруги буде струм і 100 ампер, ну, або хоча б 90. Може бути. Бачимо зараз 217, 218. І на інверторі тут відображається більше 86 ампер. А тут 88. Рівень заряду вже доходить до 90%. Струм збільшився 86-88 ампер. Напруга в мережі збільшилась вночі. І відповідно зараз 217-218 вольт. Така особливість. Напруги бачимо великі.
по елементах збільшуються, але фактично вони близько 3,4 вольт. 90% заряд. Напруга на інверторі 55,4 вольт. І хотів сказати ще стосовно от саме напруги. Якщо взяти 55,4 розділити на 16, припустимо, з такою напругою ми будемо заряджати, виставимо булк напругу 55,4 на інверторі. Дійде у нас до батареї там 55, хоча якщо зробити шини правильні, то й більше дійде. Ділю на 16 і виходить 3,46 на комірку. Що в принципі нормально для булк напруги. Тому можна вважати, що десь 3,5 вольта верхню межу виставити для 16S буде 56 вольт. От можна замість 57,6 56 вольт і до 90% у нас точно буде нормальний струм заряду йти. Ну це якщо, звісно, струм близько там до 100 А. Якщо струм більший, то тоді вже треба більшу напругу, бо не зможете отримувати великий струм заряду. Рівень заряду 95%. Напруга потрошку збільшується, струм такий само, 86-87. Напруги по коміркам відрізняються. Це лише через те, що великий струм заряду. Я фактично проміряв, вони там майже ідентичні. А там, де відрізняється, це просто різний перехід, опір між банкою і шиною. Тому зараз на них можна взагалі не орієнтуватися. Температури такі. Почала зменшуватись на радіаторі великому температура. Споживання із мережі 4,8 кВт. Струм 23 А майже. Рівень заряду 98%. Струм починає потроху спадати. Напруга збільшується. І загальна, і по коміркам. Рівень заряду вже 99%. Напруги по коміркам сильно не виростають, тому що струм потроху спадає. І цікаво, що чардж-індикатор продовжує моргати, значить ще йде основний оцей булк заряд. До флотінг не переходить. Подивимось, при якому струмі перейде до флотінг заряду. Ну, поки що все добре. Рівень заряду на батареї вже 100%, БМС-ка відображає. Напруги на банках потрошку збільшуються. Ну, сподіваюсь, 3,65 не перейде межу. 3,65 в мене налаштоване відключення. 100%, ну, напевно, є деяка похибка у вимірюванні струму, що він вже порахував, наче до 280 Ах акумулятор зарядився, а там ще трошки дозаряджає. Фактичний струм, можливо, трохи менший, ніж відображається тут, на якусь 1 амперу, наприклад. І бачимо, напруга потрошку піднімається до булк виставленої 257,6 вольт булк напруга виставлена, і дуже схоже, що до неї дійде все-таки. Зараз виключить БМС-ка по цій банці. Перейде, напевно, 3,65 вольт. На межі. І струм зменшується, і напруга. Я балансування відключив, забув балансування включити. Включив балансування. Струм ще зменшується, але заряд не закінчився, і БМС-ка не відключила. Якби балансування було включене, то не так би напруги швидко виростали. Але все одно, все добре. Так, і коли закінчиться? Близько 10 ампер. 10 ампер і заряд зупинився. Індикатор Charge почав світити, а не моргати. На інверторі PowerMer 3 кВт приблизно так само на 10 амперах зупиняється оцей булк заряд. Якщо дивитись на графік, вони тут вказують, що це там має бути не менше 10 хвилин. Мінімум 10 хвилин вони вказують, або там, в залежності від скільки був цей цикл, але ми бачили по факту, що струм зменшився із 80 А, 85 до 10 дуже швидко. І, ну, можливо, хвилин за 10 дійсно, там, чи за 15 оцей
етап пройшов від спадання струму 85 до 10 А. Тому казати, а оцей цикл тривав близько 3 годин. Тому казати, що воно буде заряджати там 10 на Т0, на оцей інтервал, ну це не так. Воно дивиться просто по струму, і якби струм спадав дуже-дуже повільно, то воно б тоді враховувало час. А так воно враховує лише струм. 10 А і відключило заряд в булк режимі. І зараз інвертор буде потрошку розряджати батарею, ну там десь 200 мА, так інколи видно, мінус 0,2 А струм відображається. І напруга потрошку опуститься до флоутінг напруги 3,4 вольти на комірку або 54,4 загальна напруга. І по температурам банок дивимось 37-38 градусів. Досить значно нагрілися. Верхня частина так само до 38. Тому в ідеалі їх треба охолоджувати, хоч якось робити корпус, щоб було продування, не закривати бокові стінки. І знизу, можливо, відвод тепла робити. Якщо так будуть у вас цикли такі постійного заряду, там від низу до верху. Якщо б вони були заряджені наполовину, то вони б так не нагрілися. І якщо струми ви хочете використовувати 140 чи навіть 280 А для цих банок 1С, це 280 А, то треба дуже-дуже добре робити охолодження, бо будете втрачати цикли. Більше 45 градусів і вже 2000 циклів, здається, на ці банки, замість 6000 циклів при 25 градусах. Треба намагатись тримати температуру близько 25, ну до 30 градусів можливо. Ці банки 38, 36. Ну, в принципі, схожі температури, хоча вони в закритому каркасі з ДСП. Так, ну що, вчора, значить, я зарядив акумулятор і вже лягав спати. Відключаю відний автомат з інвертора і стається вибух всередині.